Проблема стоїть на дуже нагальний острів, тому що є певні незручності для лікування процесу, для самого перебування пацієнта в нашому комунальному закладі, також само для і медичних працівників, і тому є певні незручності, які потрібно вирішувати. Діло в тому, що коли під час цього ремонту цієї будівлі, були певні обмеження площі і суміщення деяких відділень, тому є перевантаження на одне ліжко, точніше площі на відділеннях, а так само в протилежному відділенні. Тут зраховане це приміщення на приймальне відділення, на відділення анестезіології інтенсивної терапії на 6 ліжок, хірургічне відділення на 18 ліжок з операційним блоком, а також консультативно-діагностична поліклініка з лабораторією функціональної діагностики у селі. Зараз в пристосованому приміщенні відділення, яке було переведене тимчасово в Рафалівську, на площі Рафалівської лікарні, зараз проводиться прийом пацієнтів лікарями.